Інформаційні підсумки вівторка, 10 червня, на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. У Слов'янську від осколкових поранень загинули двоє дітей – 6 та 12 років. Наразі сили АТО за указом президента готують евакуацію для усіх охочих місцевих жителів. Вже вивезли до літніх таборів 350 дітлахів. Тим часом бойовики не припиняють спроб прорватися крізь оточення українських силовиків та набирають добровольців у свої загони. Під час нападу поранили двох військових. Детальніше про події на сході України в наступному сюжеті. Обставини смерті двох дітей у Слов'янську невідомі. У місцевій облдержадміністрації кажуть, понад те визначити деталі трагедії найближчим часом не вдасться. Нині в місті не працює жодна експертна служба через брак необхідних умов. У Слов'янську не працюють майже всі АЗС, тож бензину немає ні для службових машин, ані навіть для швидкої. Это мальчик и девочка 12 и 6 лет. По предварительным данным судебно-медицинской экспертизы, смерть наступила в результате полученных детьми осколочных ранений. Ну, это при обстоятельствах тех, которые сегодня происходят в Славянске, скажем так. Вот как конкретно это произошло, мы информацией такой не владеем, потому что мы руководствуемся информацией Департамента здравоохранения. И там вот об обстоятельствах информации в наличии нет, к сожалению. Это, наверное, правоохранение. Наразі сили АТО готують коридор для евакуації біженців із міста за наказом президента України. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Із міста вже вивезли 350 дітей до літніх таборів в Одеській та Харківській областях. Аби безпечно перемістити всіх охочих, силовики ретельно перевіряють виїзди зі Слов'янська. Машини перевіряємо. Перевіряємо жителів на виїзд, чи немає сепаратистів. Це наш блокпост центральний, де приїжджають, зупиняються машини, перевірка. Ось, і проводимо бесіду, просимо людей, щоб вони спілкувалися з рідними, щоб покидали місто, щоб ми могли далі продовжувати свою роботу по зачистці і, скажімо так, охороні громадського порядку. Тим часом під час обстрілу позицій АТО бойовики поранили двох військовослужбовців. Втрат серед силовиків немає. Сепаратисти не припиняють спроб вирватися з кільця оточення. Аби порушити позиції українських службовців, використовують міномети та кулемети. А керівництво так званого ополчення Донбасу для посилення власних позицій оголосило набір добровольців до загонів. Уже знайшлося кількасот охочих боротися із українськими військами. Я горжусь этими людьми. Это цвет народа. Это самые смелые люди, которые сегодня в условиях, когда противник превосходит по всем статьям, не боятся записываться в ополчение и ехать в самую горячую точку этого противостояния. Тим часом в інших містах Донбасу відносно спокійно. За повідомленнями місцевої влади, у Донецьку сьогодні бойові дії не відбувалися. Очевидці ж кажуть про нетривалу стрілянину в районі аеропорту. У Краматорську минулої ночі силовики знищили близько 40 бойовиків під час бою поблизу аеродрому. А біля селища Галіциновка невідомі підірвали міст. Служба автомобільних доріг області поки закрила рух транспорту від Галіциновки до Карловки. До східних регіонів України не доходять пенсії через військові дії. Там не працюють відділення банків та пошти. Хоча в Києві виплати профінансували на 7 мільярдів 200 мільйонів гривень. Тут обіцяють, гроші не дійдуть, щойно стабілізується ситуація. Пенсіонери Слов'янська, Краматорська, Антрацита не можуть одержати свої гроші. У Донецькій та Луганській областях видали лише третину потрібного, повідомила заступник голови пенсійного фонду Валентина Нікітенко. Вона запевняє, кошти пенсіонери отримають, однак у разі невиплат потрібно негайно звертатися у пенсійні фонди. Виплата пенсії здійснюється за електронною справою і потім, тобто з місяця, в якому людина звернулася, а за минулий період буде доплачено в разі надходження пенсійної справи. Ті, хто залишили гарячі регіони, пенсії отримуватимуть за спрощеною системою у тому місці, де зупинилися. Біженцям з Криму та Сходу потрібно мати при собі лише пенсійне посвідчення та паспорт. Відповідний лист зі столиці направили в усі відділення Пенсійного фонду України. Півтисячі дітей з Донбасу перевезли до оздоровчих закладів Одещини, аби вберегти від небезпеки. Перебуватимуть вони тут до кінця літа.
Дітей переселенців із Донбасу розмістили в місцевих дитячих спецзакладах. Приміром, в Одесі у школі-інтернаті для слабозорих розмістили 70 юних мешканців Сєвєродонецька. Тут їм організовують відпочинок та екскурсії містом. У нас відпочинку дався, у нас було дуже багато екскурсій. Виїжджали кожен день куди-то, посвящали кожен день море. Ну, все как бы было замечательно в этом плане. Да, получилось отдохнуть, было очень весело. Расслабились хорошо, на море покупались от души. Притулок і відпочинок дітям з Донбасу організував Одеський обласний департамент науки та освіти. Втім, підтримують малечу і самі одесити, приносять харчі та необхідні речі. Ну, дітям привозили і клубнику, і морожене, і черешню, і оказували допомогу в організації екскурсій. Так що мир не без добрих людей. Після кількаденного відпочинку в Одесі діти з Донбасу вирушать до курортного міста Сергіївки Білгород-Дністровського району. І вже до кінця літа підлітки відпочиватимуть в одному з тамтешніх оздоровчих комплексів. Москва готова сприяти внутрішньоукраїнському діалогу. Німеччина відмічає потепління у відносинах між Києвом та Москвою. А ось Польща не зовсім вірить у благі наміри Кремля. Про тристоронні перемовини глав МЗС Росії, ФРН та Польщі – далі в сюжеті. Росія готова сприяти проведенню внутрішньоукраїнського діалогу. І сподівається, Петро Порошенко його організує. Таке заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час зустрічі зі своїми колегами з Німеччини та Польщі Франком Вальтером Штайнмаєром та Радославом Сікорським у Санкт-Петербурзі. Лавров упевнений, сепаратисти підуть на поступки, якщо Київ припинить антитерористичну операцію. Не створювати умови для того, щоб включити в діалог представителей Юга и Востока, означает только одно – затягивать этот кризис до бесконечности и продолжать делать ставку на военную силу в расчете на то, что будет обеспечена победа достаточно кровавая, и что потом можно будет Юго-Востоку просто диктовать условия. Это, надеюсь, всем понятно. Это путь к углублению кризиса, путь к катастрофе, а не к преодолению нынешней ситуации, не к переговорному решению. Натомість глава польського МЗС Радослав Сікорський не вагається. Україна має повне право на застосування сили проти терористів. Понад те, закликав Росію не стояти осторонь. Ми вважаємо, якщо Росія хоче довести, що дійсно бажає деескалації конфлікту в Україні, їй треба закрити шляхи для сепаратистів і зброї через російсько-український кордон. Тим часом міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр вважає, відносини між Києвом та Москвою потеплішали. Та підкреслив, в Україні змінилася внутрішня атмосфера. На його думку, одностайність людей у виборі президента свідчить про те, що українці за єдину країну. Не можу сказати, що сторони знайшли політичне рішення. Однак ескалація ситуації все ж таки поступилася новій атмосфері. За останні два дні Україна, Росія та ОБСЄ провели низку зустрічей із врегулювання ситуації на Донбасі. А новообраний президент Петро Порошенко пообіцяв уже цього тижня зупинити конфлікт у регіоні. Росія не застосовуватиме санкції щодо України через асоціацію з Європейським Союзом. Про це заявив тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров. Водночас він додав, після повного підписання угоди пільги, котрі Київ отримував у зоні вільної торгівлі СНД, закінчаться. Нагадаю, економічну частину договору про асоціацію з ЄС президент Петро Порошенко планує підписати 27 червня. Сама Європа уже розпочала підготовку до відкриття ринків для українських товарів, а сам з перевірок аграрних підприємств. Інспектори з Євросоюзу перевірять українські агропідприємства, заявив заступник міністра аграрної політики і продовольства Андрій Дикун. Ревізори визначатимуть, чи відповідають умови виробництва європейським вимогам і чи придатна продукція до експорту на цей ринок. Перевіряльників чекають у липні. До нас в липні місяці мають приїжджати інспектора. Інспектори з Європейського Союзу, які будуть інспектувати наші підприємства. Від виробництва, тобто безпосередньо фермерські підприємства, на яких виробляється молоко або м'ясо, і також переробні підприємства, де виробляється кінцева продукція.
В «Укроліяпромі» кажуть, Україна зможе укріпити свій статус олійного гіганта, якщо модернізувати потужності. У такому разі ми зможемо стати ексклюзивним експортером олії для Європи і залишити суперників далеко позаду. Поки ж основним конкурентом лишається Росія, хоча експортує лише 2,5 мільйони тонн олії проти наших 4. Брати з початку цього року, то у нас взагалі зростання виробництва 130, а експорт 140%. А в цьому році ми очікуємо десь 4,5 мільйонів тонн, 4,300-4,5, а експорт 3,8 мільйона. Треба було, перш за все, модернізувати підприємство. Друге, впровадити енергозберігаючі технології. Виробники овочів бідкаються, Європа для них закрита, але не через погану якість продукції. Західний ринок переповнений своїми томатами та огірками. Отже, Україні слід робити ставку на інші види сільгоспродукції. При общем об'ємі експорту овочів 200 тисяч тонн, в Європу ми відправляємо не більше 8 тисяч тонн. Європа по теплічним овочам для нас закрита, тому що європейський ринок тепличной продукции достаточно сложно на сегодняшний день. Европейские фермеры сами сталкиваются очень часто с перепроизводством и орієнтуються, стараються прорабатувати експорт. Кондитери теж в очікуванні відкриття європейських ринків. Незважаючи на те, що старий світ експортує в Україну вдвічі більше солодощів, ніж вітчизняні виробники в Європу. Кажуть, братимуть ринок розмаїттям кондвиробів та боротимуться за кожну позицію. Ми постачаємо в рік приблизно на нашої продукції на 1 мільярд доларів США. Це орієнтовно близько 40% кондитерських виробів, які виробляються в Україні. Тобто кондитерська галузь – це в основному експортно орієнтована галузь. Тому, звичайно, ми з самого початку були активним пропонентом підписання асоціації з Європейським Союзом. Економічну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом можуть підписати 27 червня. Принаймні, так планує президент Петро Порошенко. Із корупцією в Україні боротимуться по-новому. Міністерство юстиції розробило законопроект на заміну старому закону, який не відповідає ані вимогам часу, ані очікуванням суспільства. Якими саме методами наразі пропонують викорінювати корупційні схеми чиновників – далі в сюжеті. Антикорупційна люстрація або новий законопроект, що дозволить запобігати та протидіяти хабарництву. Саме такий уже розробили в уряді. Передбачає він насамперед вирішення конфлікту інтересів, аби розмежувати бізнес і політику. Розробники кажуть, це унеможливить зловживання чиновниками своїми посадами заради власної вигоди. Він передбачає створення такого спеціального превентивного антикорупційного органу, який буде колегіальним, він буде складати статі членів, і це буде сприяти його незалежності, непередженості роботи членів цього органу, і крім того, він здійснюватиме контроль за діями чиновників. Тобто будь-хто із тих державних службовців, чи суддів, чи прокурорів, слідчих, чи членів парламенту, який буде помічений в тому, що він надав перевагу приватному інтересу, а не обов'язкам публічного службовця, то він буде притягнутий до відповідальності. Саме створення окремого антикорупційного органу сприятиме прозорому контролю за діями політиків. Експерти зазначають, в оновленій версії законопроекту також передбачені зміни процедури декларації доходів чиновниками та запровадження адміністративної відповідальності за недостовірну інформацію в таких деклараціях. Перше, всі декларації будуть подаватися онлайн. І декларувати будуть не тільки майно і статки, які є у службовців, декларувати також будуть колеги інтереси. В яких партіях, рухах бере участь, якими акціями володіє, де раніше працював. Річ третя, колеги. Окрім того, що все це діло декларують, дані, які збираються в єдину базу, електронну базу, доступну для всіх, вони будуть доступні для великого загалу. Четверта річ. За неподання, за брехню передбачена доволі суттєва відповідальність. І п'ята зміна, дуже суттєва. Всі декларації будуть перевірятися автоматично і вручну. Однак, аби механізм запрацював, необхідні кадрові зміни, кажуть фахівці. Наразі ж правоохоронна система працює вхолосту. Адже із тисяч корупційних справ до судів доходять лише сотні, а несуть відповідальність за це десятки. Та й здебільшого це ті справи, до яких причетні дрібні чиновники, а не реальні високопосадовці-хабарники. Тому експерти зазначають, в новоствореному антикорупційному бюро не повинно бути старих облич. Ні одної, жодної людини з прокуратури, з міліції, з Служби безпеки, з податкової, взагалі з правоохоронної системи України в цьому новому органу не повинно бути.
воно повинно формуватися абсолютно з нового чистого листа. Тому що це повинна бути структура з абсолютно новою культурою діяльності, правоохоронної діяльності. Оприлюднять новий законопроект уже 13 червня на сайті Міністерства юстиції. Однак, коли будуть реальні зміни, поки не зрозуміло. Адже каменем спотикання залишається недостатня підтримка законопроекту у Верховній Раді. Тому чи вистачить голосів, аби схвалити його найближчим часом, чи зміни відбудуться лише після парламентських перегонів, поки під питанням. Дмитра Табачника судитимуть, принаймні, таке прогнозує його наступник, нинішній міністр освіти та науки Сергій Квіт. За його словами, те, що залишив у спадок попередник, доведеться виправляти не один рік. У Міністерстві освіти та науки розкритикували роботу попередників. Кажуть, дедалі частіше знаходять докази, що Дмитро Табачник брав хабарі та зловживав службовим становищем. Та прогнозують колишньому очільнику відомства судове слідство найближчим часом. В схемах, скажімо, могли фігурувати такі речі, як призначення ректорів, як, скажімо, захист дисертації там і таке інше. Наслідки такої риси характеру, як клептоманія, яке можна прослідкувати по документах. І це те, що буде винесено на суд. От, я сподіваюся, це буде скоро. От, тому що насправді вже скоро можна буде говорити про певні підсумки. Тобто до суду це буде доведено, тому що ми мали спеціальні консультації із Генеральною прокуратурою, з СБУ, тобто для цього є всі підстави. Після колишнього керівництва Міністерства освіти доведеться виправляти помилки ще не один рік, нарікає Сергій Квіт. Найперше, за що вже взялися, скасували друк підручників часів Дмитра Табачника. Їх неодноразово критикували за численні помилки та за високу вартість. А ще дозволили вчителям обирати самостійно для себе програму, за якою вони хочуть навчати школярів. Користуватися можна й тими, що лишилися з минулих років, кому як зручно. Найгірше, коли вчитель черговий раз отримав би в стандарті державному одне написано, в програмах інше, у підручниках третє, а міністерство ще видало якогось листа четверте. Дозволили вчителям користуватися як попередніми програмами і підручниками, так і тими, котрі ми вже успадкували, прийшовши сюди, вони були надруковані. Водночас підвищувати зарплати вчителям поки не планують. У бюджеті 2014 на це грошей не передбачено. Такими побачили цей день наші журналісти. Залишайтеся з нами, вже завтра будуть інші новини.